Непереможний вітер продовжує свою роботу. Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. Ми слідкуємо за ситуацією, вчимося разом жити в цей складний воєнний час. Зараз до нас приєдналися гості в студії. Координатор першої допомоги в області товариства «Червоний Хрест» Валерій Пузир. Вітаю вас. І Наталія Салімова, голова громадської організації «Мобільна волонтерська група». Але перш ніж ми почнемо з вами говорити, зараз хочу озвучити важливу інформацію від правоохоронців, від поліції. Кіровоградщина залишається поки що спокійним регіоном, у нас нічого такого не відбувається надзвичайного, але правоохоронці закликають, почувши сирени, негайно прямуйте до найближчого укриття. Будь-яка сирена – це тривога. Будьте уважні, реагуйте на усі сповіщення та йдіть до укриттів. Не фотографуйте та не знімайте на відео переміщення військових та техніки ЗСУ. Не публікуйте у соціальних мережах рух українських військових і місця їх розташування. Зберігайте спокій, читайте офіційні джерела та пабліки. Саме для цього ми з вами сьогодні працюємо, аби ви розуміли, де фейки, а де справжня інформація. Та повідомляйте нам про підозрілих осіб. Ну, ми продовжуємо говорити про те, як людям зараз навчитися жити в нових умовах. Ми прокинулися вчора в нових умовах, і тепер ми вчимося. Волонтери, активісти першими взялися за діло, за справу. Червоний Хрест зазвичай взагалі в осередку всіх надзвичайних подій. Тому даю слово вам. Яка ваша буде головна місія на території Кіровоградщини? Головна місія на території Кіровоградщини в організації нашій обласній був створений центр по допомозі всьому населенню. Будь-хто звернеться, це внутрішньопереміщені особи можуть бути, місцеві жителі, будь-хто може звернутися до нас. У нас працює зараз банк одягу, тобто ми можемо забезпечити населення теплим одягом. Тобто тут зараз важливо це для тих людей, які виїхали зі своїх домівок, без нічого вони можуть у вас... Так, це можуть отримати, банк одягу у нас великий, ми можемо забезпечити дуже велику кількість населення. Угу. Це перше. По-друге, ми зараз намагаємося залучити якомога більше волонтерів до нашої діяльності, тому що потребують дуже багато напрямків роботи, пов'язані... Для якої саме? Давайте зразу озвучувати, аби люди чули, і хто відчуває в собі сили, хай приходять і звертаються. У нас функціонує психосоціальна підтримка населення, тобто можуть працювати, і психологи вже працюють сьогоднішнього дня, можуть звертатися, обговорювати дану ситуацію і, виходячи з цього, вже отримувати цю допомогу. Як волонтери намагаємося залучити народ до того, щоб підтримати нашу армію. Яким чином? Яким чином, хто що у нас може, хто одягом, хто продуктами. Ну, більше, звичайно, що ми працюємо лише з населенням. Але звертаємо увагу до всієї ситуації, яка у нас Давайте зразу озвучимо, де працюєте. Ми працюємо місто Кропивницький, вулиця Гоголя, 98. Тобто кожного дня у нас центр працює, цієї підтримки, звертайтеся. У вас є телефони, ми зараз їх в ефірі виведемо на екрани. Мій телефон 066-902-44-23. Мене звуть Валерій, будь ласка, звертайтеся, в будь-який час допоможемо. Яка ще головна така місія, окрім роботи з населенням, в чому ще ви можете прийняти участь? Червоний Хрест взагалі лише працює з населенням. Ми забезпечуємо спокій для населення. Матеріально чи можемо, натуральною допомогою, але працюємо в основному з населенням. Ви працюєте лише на території Кропивницького, чи є у вас представники і по громадах? На території Кропивницького відсутня міська організація, вже як понад 3 роки. Тому зараз лише працює обласна організація, яка може перекрити питання по місту і по області. Тому що у нас є представництво ще в регіони. В нашій області? Так, в нашій області у нас є. В Олександрії дуже потужне товариство, в Знам'янці, ну і багато-багато ще районів. Ми спілкувались багато сьогодні з керівниками території, і ось, до речі, в Олександрійському районі ми поспілкувалися з керівником, з паном Коломійцевим. Я прошу послухати
Приютівської громади, що він нам розповів, як вони готуються до надзвичайної ситуації. Андрію, доброго дня. Я дякую вам за можливість поспілкуватися. Хочемо володіти інформацією про ситуацію на Кіровоградщині загалом. Сьогодні вже спілкувалися із вашим колегою паном Гюльдасом і сподіваємося, що з іншими вийдемо на зв'язок. Але наразі, яка ситуація у вас в громаді? Я знаю, що ви сьогодні півдня чи, можливо, навіть більше займалися розміщенням біженців, які до вас прибули. По факту ми працюємо вже практично цілодобово, починаючи з вчорашнього ранку. Звичайно, для нас вчора було дуже великою несподіванкою, що треба працювати в воєнному стані. Ми цього, звичайно, як і вся Україна, не очікували. Але, тим не менш, за вчорашній день ми вирішили дуже багато важливих, як для громади, так і для всієї України питань. Ми забезпечили життєдіяльність громади. І після обід, коли почались великі обсяги біженців, а вони саме їдуть через територію Приютівської громади міста Олександрії, тому що тут саме вузьке місце, і через Олександрію їдуть практично всі східні області в сторону заходу України, то виникла потреба терміново розміщувати людей, які бажають або на довгий час залишитися навколо міста Олександрія або в Приютівській громаді, або заночувати на одну ніч. І дякуючи відповідальності населення, дякуючи тому, що дуже багато відкликнулися, ми допомогли достатньо великій кількості людей, і ми отримуємо і досі пропозиції про те, що наше населення погоджується прийняти до себе біженців. Тобто навіть у себе вдома приймаються не тільки там, скажімо, якісь спеціалізовані заклади, дитячий садок адаптований чи щось, люди забирають до себе додому, так, інших людей? Так, і додому, у кого є, можливо, пусті кімнати, у кого є пусті будинки поруч, і, звичайно, правильно сказали, ми також зараз розглядаємо питання розміщення біженців у великих навчальних закладах. Щодо продовольчої безпеки, чи маєте ви достатньо, скажімо так, товарів першої необхідності в себе на території, чи здійснюється їх підвіз? Ми постійно в контакті із торгівельними точками, які займаються реалізацією продовольчих товарів на території Приютівської громади. Звичайно, вони стали також заручниками того, що є перебої із паливом, і тим, що бази оптові, на яких закуплялися продукти до вчорашнього дня, із вчорашнього дня закриті. Але ми сьогодні спілкуємося вже із виробниками, наявними виробниками на території громади, які виробляють борошно, які виробляють крупи, у яких є м'ясо, для того, щоб забезпечити наші торгівельні точки всім необхідним, якомога, хоча в мінімальному розмірі, всіми необхідними товарами. Також не варто забувати, що ми живемо в сільській місцевості, тут трошки простіше із продуктовою безпекою. Домашнє господарство мають люди. Людей завжди є якісь запаси. Андрію, а що стосується галузі медицини, медичної сфери, чи працюють ваші лікарі, чи надають необхідну допомогу аптеки? Так, звичайно, всі наявні медичні заклади, ФАПи, амбулаторії, що вже розташовані на території Приютівської громади, працюють в звичайному режимі, ніхто ніяких обмежень не вводив, транспорт медичний курсує, аптека працює, звичайно, також є деякий ажіотаж на ліки, але я впевнений, що це не критична ситуація. Найближчим часом всі запаси відновляться і будуть необхідні. Маловисківська ОТГ формує блокпости. Ви теж робите так? Ми особисто блокпости не формуємо, тому що серед нас проходять державні траси, і блокпостами займається служба автомобільних доріг Кіровоградської області. Так, вони є, вони сформовані, на них мають бути бійці з територіальної оборони. Те, що ми зараз робимо, ми допомагаємо формувати територіальну оборону, ми допомагаємо військомату здійснювати мобілізацію, і також формуємо громадські
громадські формування для охорони громадського порядку на території громади, особливо в нічний час, коли можуть з'являтися якісь диверсійні групи або працювати якісь провокатори, можливо. Нехороші люди, да, провокатори або там якісь преступники, да, покажуть. Зрозуміло вас. Я дуже дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Я бажаю нам усім миру і спокою. І слава Україні! Героям слава! Дякую. Пані Наталя, хочу... Мобільна волонтерська група. Розкажіть про себе і хто ви, що ви і чим ви корисні для громади нашої. Громадська організація «Мобільна волонтерська група» – це скорочена назва. Повна назва – це об'єднання ветеранів, учасників АТО, членів їх родин, також осіб з інвалідністю. Мобільна волонтерська група. Відповідно до назви, це організація, яка об'єднує в собі ветеранів російсько-української війни, їхні родини, об'єднує осіб з інвалідністю внаслідок російсько-української війни, ну і осіб з інвалідністю. Так як і в 2014 році, так і сьогодні ми займаємося, по сьогоднішній день займаємося підтримкою наших Збройних сил, МВС, ну, добровольців, тероборони, тобто всіх наших захисників і захисниць, які стали на захист нашої вітчизни. Ну і тут, звичайно, ще виникає питання, давайте детальніше будемо говорити, як саме підтримкою, як саме вас знайти, як до вас доєднатися, які у вас є поради, от, ну, от вже більш детальну комунікацію. На сьогоднішній день, після вчорашніх перемовин з паном Валерієм, а також після перемовин з паном Анатолієм Компанійцем, головою обласної спілки «Патріот», ми вирішили створити і об'єднатися от в волонтерський центр, координаційний волонтерський центр на базі Червоного Хреста. Червоний Хрест працює з цивільним населенням, так. Ми поряд працюємо з військовими, з їхніми родинами, з ветеранами, теж надаємо психосоціальну підтримку і, ну, звісно, допомагаємо матеріально. Якщо ми там, ну, 14-й рік був тоді, буремні роки такі, і потім все змінилося, ми цього відійшли, це більше була реабілітація, реадаптація і ресоціалізація ветеранів, членів їх сімей, то на сьогоднішній день ми повертаємося до того, що матеріальне забезпечення, медикаменти, те, що сьогодні густро стоїть, це медикаменти. Ви самі сказали про 14-й рік, є різниця? У фінансовому забезпеченні, у психологічному стані тих же військових, тих же ветеранів є різниця? Ми змінилися за 8 років? Ми змінилися, да, ми дуже змінилися. Є різниця в забезпеченні, є дуже велика різниця в готовності. Ми знаємо вже, що нам робити. Ну, ми то, хто зіткнувся в 2014 році з війною. Дуже багато цивільного населення просто з нею не зіткнулися, вони не знають, тому із-за чого паніка. Але ті, хто там був, родини загиблих, ті, хто в нас є в громадській організації, з ким ми спілкуємося, це люди, які це вже пройшли, і вони знають, ну, як діяти психологічно, як діяти, ну, мабуть, фізично, да, в даній ситуації. Що вони зараз говорять? От ви з ними спілкуєтесь, так, друга доба війна. Ви ж, напевно, у вас активно зараз так піднялося спілкування з ветеранами. Мене цікавлять, ну, от позиція військових, атовців, які вже в запасі. От зараз як вони себе поводять, як вони на це все реагують, чи йдуть вони знову до армії? На сьогоднішній день в нашій організації, в ній це 83% складали ветерани російсько-української війни. Зараз жодного чоловіка не залишилося, всі пішли. Всі пішли? Всі пішли. І жінки теж, ну, просто ситуація там. І жінки пішли? Так, зголосилися. То, ну, в кого там інша ситуація по здоров'ю, то от зараз вони як волонтери працюють. Тож у нас виявляється, що ті, хто військові, абсолютно вже сприймають з готовністю цю ситуацію, а от населення, мені здається, треба ще вчити. Ще треба вчити, але все-таки 14-й рік нам дав, знаєте, як... суспільне бачення цієї ситуації. Як ми бачимо, у нас немає паніки у населення. Всі приходять, допомагають, питають, чи можна допомогти, як допомогти. Тим паче зараз по місту, по школам почали працювати всі навчальні заклади як пункти збору теплого одягу, речей, одіяла,
подушки, постільна білизна. Тобто зараз до речі, можливо, по школам це збір іде. Да, найбільш потреба, яка в чому найбільша потреба? Ну, поки що ми орієнтуємося на те, що на кількість біженців, ті, хто будуть пересуватися в центральні регіони, конкретно до нас, в місто і в область, то ми зараз націлені, товариство наше націлене на цю верству населення. Що переміщені, це потрібно їх розмістити, потрібно обігріти. Як кажуть, ну зараз буде вирішуватися питання, мабуть, по харчуванню, це будемо від ситуації вже. І по розміщенню, тому що до нас вже перемістилися з Маріуполя Червоний Хрест, 5 волонтерів вже були переміщені до нас на територію. Вони зараз поїхали в область, будуть перебувати максимально там, а ну, будемо працювати далі. Угу. Можливо, ще є якісь поради для цивільного населення, як їм навчитися, як їм поводити себе, як їм знайти себе, аби бути корисним в цей непростий для країни час? Ну, насамперед, не панікувати. Паніка – це те, що від нас очікують і що хочуть посіяти в наших рядах ворог Росія. А потрібно не панікувати, але не можна ігнорувати, коли кажуть, там, ну, Кіровоградщина, да, відносно спокійний регіон. Не, ну, не можна ігнорувати тієї ситуації, яка склалася, це повномасштабної війни. Потрібно бути адекватними, і це в першу чергу врятує ті превентивні заходи від паніки, від того, щоб загинути. Слухати лише офіційну інформацію, лише на офіційних сайтах. Не вірити фейкам, не вестися на них. Підтримувати наших захисників, Збройні сили, МВС, всі підрозділи, які зараз працюють на захист нашої батьківщини. Хто не може вступити в ряди територіальної оборони, ну, причини є різні. Будь ласка, звертайтеся до нас, ми всім раді, руки потрібні. Хто хоче допомогти, ну, можливо, там, матеріально, то наразі зараз дуже нагальними є медикаменти, особливо знеболювальні. Це, тобто ліки потрібні? Так, це дуже критично, в місті немає, ми обійшли всі аптеки, ну, забрали все, що було, але це по одній ампулі дексалгіна в кожній аптеці. Ну, до речі, да, вчора в перший день аптеки були одні з найперших, де люди... Це нереально, потреба є, це ну, не та війна, яка була в 14-му, да, коли ми знали, що ми перейдемо на схід, вона повномасштабна і по всіх регіонах, і якщо навіть там хтось каже, ну, допомагати там з Кіровоградщини, кропивничанам, вибачте, вони у всіх підрозділах, потрібно допомагати всім, підтримувати. І... А ви, до речі, контактуєте з регіонами, от у нас найближчих, в тих же Черкаській області, там, да, вже були обстріли, були бойові дії, Миколаївщина у нас, ми чуємо постійно, що вона під загрозою, тому що на Херсонщині важкі бої. Ви контактуєте з іншими регіонами, і якщо потрібна допомога, чи долучаєтесь, ви якось координуєте ці дії? Зараз контакти по Червоному Хресту йдуть через голів обласних організацій. Угу. Вони спілкуються кожного дня, наради селекторні відбуваються. І зараз в Україні присутні вже весь склад Міжнародної федерації Червоного Хреста, всесвітньої організації. І зараз вирішується питання з гуманітарної допомоги від Англії та від Польщі. Ми чекаємо, спілкування відбувається на рівні такому, знаєте, найвищому. І вже доносять до нас ті результати, що є по факту, або прийняти переселенців, да, з різних регіонів. Тобто вже по факту ми тут на місці. А так, мінімум спілкування на рівні нас. В інших регіонах, можливо, ви знаєте інформацію, чи немає перешкоджань роботи вашої? Ні, перешкоджань немає, тому що ми єдина організація, яка має доступ до населення, як то кажуть, без перешкод. Поки нас пускають де завгодно. Але ж, ну, не знаю, як буде далі. Це вже покаже ситуація військова. Угу. Зрозуміло. Так, ну що, друзі, Кіровоградщина залишається в спокійному, в стані спокою, але у нас є повідомлення про це від голови облдержадміністрації Кіровоградщини. Послухайте, що вона сказала, і давайте всі разом спокійно вчитися жити у військовий час. Доброго дня, Марія Володимирівна.
Доброго дня. Дякую вам за те, що відгукнулися. Я уявляю, який зараз напружений час, але тим не менш, спасибі. Важливо, я так думаю, аби люди отримували інформацію з перших вуст, не фантазували, не читали фейків. Погоджуюсь. Так, тому спасибі. Отже, станом на зараз на Кіровоградщині, чи маємо ми місця, де є збройні конфлікти, якісь загострення, чи отримуєте ви таку інформацію оперативно? Інформацію оперативно я отримую всю, яка є в області. Наразі збройних конфліктів, таких, про які ми могли б попереджувати прес-пресу, у нас немає зафіксованих. Дякувати Богу. Чи ми формуємо блокпости? Тому що, скажімо, я говорили з кількома головами ОТГ. Ми наразі тільки цим і займаємося. Я вибачаю, що перебуваю, бо дуже багато роботи, я буду поспішати. Зараз наразі цим і займаємося. Ми зараз формуємо блокпости, які будуть на всіх в'їздах міста, і вже вони там частково є і на всіх в'їздах в область. Окрім того, кожна об'єднана територіальна громада формує свої блокпости, щоб обороняти свою громаду постійно на зв'язку з усіма громадами і моніторимо цю ситуацію. Особисто мій заступник виїжджає на блокпости, всі мені фотографують, знімають відео, скидають, військові долучаються, плани, як їх правильно установлювати, ми їм теж всім скинули. Патрулювання території. Сьогодні, поки на роботу добиралась, бачу, є багато людей зі зброєю, патрулюють, все окей. А як за межами Кропивницького? По всій території посилений контроль, по всій території області. Патрулюють всі, і патрулює і Нацполіція, патрулює і Нацгвардія, і патрулює територіальна оборона. Угу. Щодо продовольчої безпеки, з перші дні люди кинулись в магазини, зараз мало яких є товарів, але чи є надія, що буде все окей, і будуть приїжджати і привозити нам необхідне? Те, що виробляємо на території області, була зустріч з бізнесом, ми все лишили в себе на складах, все зберігається, ми ніде нічого не вивозимо, тому у нас проблем з продовольством не буде. Якщо відірваний буде якийсь регіон від нашої території, звідки йдуть поставки якихось продовольчих товарів, то я думаю, на певний час ми зможемо без цього обійтися, тому що такий стан зараз. Безумовно. А що до пального? Чи спав уже ажіотаж і чи є надія, що будуть заповнені бензозаправки в місті і в області? Не можу гарантувати такої, що вони будуть заправлені. Все, що в нас є наразі, є у нас вже розпорядження моє погоджене із Радою оборони області, тому що в нас вже військова адміністрація, і ми запровадили видачу юридичним і фізичним особам не більше 10 літрів на одну одиницю техніки. Це зроблено з метою, що в першу чергу ми заправляємо лише військових, ми заправляємо всіх силовиків, ми заправляємо охорону здоров'я. Все решта то по особливих розпорядженнях. Угу. Щодо медзакладів, як вони функціонують наразі? Всі функціонують. Наказом міністра оборони і міністра охорони здоров'я затверджені у нас 10 закладів, які на випадок, якщо що, будуть приймати з інших регіонів поранених, це 10 у нас в області закладів, і два із них по територіях, це Олександрія Слободська. Угу. Марія Володимирівна, і про людей, які переміщені сюди, на нашу територію, і вони продовжують приїздити, ми ще маємо потенціал їх розміщувати? Ну, потенціал вже практично на межі, але ми будемо приймати усіх, хто до нас буде приїздити. Ми будемо розміщувати їх навіть в спортивних залах, в школах. Всюди, де є хоч якийсь клаптик, де люди можуть розміщені бути під дахом, ми їх всіх нагодуємо, тому що в людей страшна біда, тікають діти, тікають жінки, і наразі їм нема де дітися. Ми приймемо всіх і будемо всім допомагати. За вашою оцінкою, як поводиться населення регіону? Наскільки згуртовано, чи не бачите паніки? Що вам доповідають?
Ну, паніка, звісно ж, існує, але такої серйозної у нас в області поки нема. Єдине, хочу подякувати всім, хто зараз створює черги у нас біля військкоматів і створює черги на станції переливання крові, тому що це важливо. Це люди, хто готовий зброєю в руках боронити нашу батьківщину, і це ті, хто готовий віддати свою кров для того, щоб ми створили запас крові для себе в області. Дякую вам дуже за розмову і час, який знайшли для нас. Нехай над нами всіма буде мир і слава Україні. Героям слава, все буде Україна. Так, дякую.